цьому році ми теж починаємо капітальний ремонт туалету в парку Шевченка. Проектно-кошторисна документація виготовляється, і я так думаю, що в квітні вона вже буде проходити експертизу. Ось потім ми об'явимо тендер і плануємо розпочати роботи. Також плануємо протягом цього року ще встановити вбиральню біля дендропарку Поділля, тому що це теж є нагальна потреба для наших мешканців. Ми неодноразово отримували звернення і тепер от належним чином реагуємо на них.